Добре, тоді прошу до слова Василенка Володимира Андрійовича. Я хотів би торкнутися питання безпосередньо, що стосується безпосередньо проблеми чеченської такової, і в більш широкому контексті питання взагалі підтримки національно-визвольних рухів на території Російської Федерації. Тому що це парні проблеми. Український парламент, як Олег сказав, 18 жовтня цього року ухвалив постанову, називаємо її так, щодо політичної підтримки Чечні. Тому що я не хочу назву повністю називати з певних причин. Можу пояснити, чому. В разі реалізації резолюції може початися історичний процес дезінтеграції Росії як недоімперського державного утворення, яке залишилось на політичному просторі колишньої СРСР після її розпаду. Постанова є актом політичної підтримки, я вважаю так. Ічкерії, народ якої має, і не випадково постанова парламенту стосується Ічкерії, тому що народ цієї країни має тривалі і сильні традиції національно-визвольної боротьби. Він чинив опір завоюванню царської Росії під час Кавказької війни, це 1817 рік, 1864 рік, виборював свою незалежність під час повстання проти радянського комуністичного режиму в 1947 роках. Останній учасник цього повстання загинув, був вбитий, власне, лише в 1976 році, 10 років. Ну і дві останні чеченські війни. Це також величезні зусилля жертв чеченського народу. В ході розпаду СРСР чеченський народ був єдиним серед народів Російської Федерації, який домігся створення незалежної суверенної держави – Чеченської Республіки Ічкерія. Між керівництвом Росії і керівництвом Ічкерії в різний час були підписані різні угоди, навіть мирний договір 12 травня 1997 року, відповідно до якого, власне кажучи, у цих договорів, по-перше, Росія визнавала, юридично, офіційно визнавала Чеченську Республіку, і, по-друге, зобов'язувалась вивести з території республіки свої війська, всі свої війська. Однак на порушення статуту Організації Об'єднаних двосторонніх міжнародних зобов'язань Росія, власне кажучи, практично ніколи не припиняла агресії проти Чечні, і ця агресія тривала до 2009 року і супроводжувалася жорстокою, нелюдською, геноцидною політикою по відношенню до чеченців. Власне кажучи, йшлося про геноцидне винищення чеченської нації. На жаль, західні демократії, інші члени міжнародного співтовариства, зокрема Україна, не відреагували належним чином або практично зовсім не відреагували на злочинну політику Кремля проти Чечні і не вжили жодних практичних заходів, спрямованих на її захист і приборкання держави-агресора. Ну і результат одержали. Після цього була агресія проти Грузії, а на агресію проти Грузії теж не реагували належним чином. Правда, поїхав Ющенко в Тбілісі, там
підтримка була якась і так далі. А після Грузії настала черга України. І сьогодні ми маємо агресивну війну, яка триває з лютого 2014 року проти України. Вона триває не з 24 лютого, як зараз зациклились на цьому наші засоби масової інформації. Вона триває з лютого, 20 лютого 2014 року. Ну і ми повинні висновки, так би мовити, з цього зробити. Із запізненням на 2 десятки років Верховна Рада України ухвалила документ, призначений або присвячений засудженню злочинної поведінки Росії проти Чеченської Республіки Ічкерія. Політично доцільний, безумовно, документ, але постанова, але з моєї точки зору вона політично ущербна. За допомогою представників МЗС, які брали участь в засіданні комітету Верховної Ради, була підправлена ця резолюція таким чином, що її можна тлумачити таким чином, що Україна схвалює і підтримує окупацію Чеченської Республіки. Для того, щоб належним чином організувати підтримку чеченської нації, одних лише зусиль України є недостатньо. Необхідна мобілізація ресурсів і інших членів міжнародного співтовариства, насамперед західних демократій, і це надзавдання організувати саме, достукатись до інших членів міжнародного співтовариства, насамперед впливових, для того, щоб якимось чином зламати ту ситуацію, в якій опинилась Чечня в результаті російської агресії і колосальної дезінформації, спрямованої на дискредитацію взагалі чеченців як нації і національно-визвольної боротьби чеченського народу. Але одночасно необхідно і зусилля чеченської сторони. Насамперед йдеться про, має йтися, на мій погляд, про створення одного єдиного уряду Чеченської Республіки у вигнанні. Без створення такого уряду, без єднання чеченців, які опинилися за кордоном, без створення єдиного органу, а існування різних там урядів, представників Чечні на різному рівні шкодить комунікаціям нормальним із зарубіжними країнами і не дасть можливість функціонувати цьому уряду як слід. Ну і, звичайно, якщо буде створений уряд в вигнанні, єдиний уряд в вигнанні, тоді можна ставити питання про його визнання і про заснування представництва уряду в інших державах, при міжнародних організаціях. Так що це серйозне питання, і воно потребує серйозної уваги. Тільки таким повинен бути рух двосторонній. Без зусиль, організаційних зусиль чеченської нації неможливо організувати і рух на підтримку Чечні, серйозний рух, який би не обмежувався лише декларацією. Чеченське питання треба розглядати не ізольовано, а в контексті загальної ситуації, яка існує сьогодні в Росії. Ну, а яка це ситуація? Ну, якщо ми візьмемо Конституцію Російської Федерації, то за Конституцією це федерація. Хоч
в статті там першій, по-моєму, цієї Конституції говориться, що Російська Федерація і Росія – це взаємозамінні поняття, і найменування Російської Федерації і Росія рівнозначні. Це хитрий хід, який спрямований на те, щоб виправдати принаймні в майбутньому і зараз перетворення таке м'яке, поступове федерації в унітарну недоімперію. І якщо раніше перший президент Росії Борис Єльцин говорив: беріть суверенітету стільки, скільки проковтнете, то Путін, який прийшов до влади в Росії після Єльцина, видав в травні 2000 року указ номер 849 о полномочных представителях президента РФ в федеративному округі. Це указ, змін до Конституції ніяких внесено не було, ніяких федеративних округів не було створено відповідно до Конституції, але відповідно до указу всю Росію поділили на 7 федеративних округів. Що це означає? При тому округи були сформовані таким чином, що перемішані були національні утворення із областями російськими. І є такі округи, де превалюють російські області. Є такі округи, де превалюють національні округи. До речі, був спеціально виділений Кавказький округ, Північно-Кавказький округ, в який війшли Республіка Дагестан, Республіка Інгушетія, Кабардино-Балкарська республіка, Карачаєво-Чеченська, Черкеська Республіка Північна Осетія, Аланія, Чеченська республіка і Ставропольський край. Значить, в чому тут задумка? Задумка в тому, щоб, власне кажучи, де-факто урівняти статус російських областей із статусом, або навпаки, статус національних утворень не звести до статусу російських регіонів. Тобто йдеться про знищення федералізму. Тому в Росії сьогодні існує в розвиткові, як державного утворення, існує 2 тенденції. Одна доцентрова, а інша відцентрова. Доцентрова тенденція, вона базується от на цьому указі президента. Володимир Андрійович, а що робити Україні в цій ситуації? Зараз я скажу про це. Значить, при тому Путін, я не знаю, хто зараз на чолі цих округів стоїть, але спочатку на чолі округів він поставив генералів ФСБ або армійських генералів. Тобто губернаторів призначив, все, вони в Конституції вони не фігурують, вони є співробітниками адміністрації президента Росії, і вони підкоряються тільки йому, і під ними знаходиться все, що функціонує там, працює на цих округах. Друга тенденція – це відцентрова тенденція. Відцентрова тенденція – це, власне кажучи, рухи, які існують на території Чеченської Республіки, рухи національно визвольні, будемо говорити. В одних республіках, скажімо, як в Чечні, там, можливо, в Татарстані, я не вивчав глибоко цю проблему, і ніхто, на жаль, в Україні глибоко не вивчав. Це потенційні
могильники Російської імперії. Тобто ті народи, які можуть, спроможні або і виявлять волю повстати проти російського імперіалізму в самій Росії. І це проблема дуже важлива для всіх, не тільки для республік національних утворень, і не тільки для України, а в принципі для світового співтовариства. Тому що реалізація цими народами свого права, природнього права на самовизначення, вона, власне, до послаблення руйнації Росії як імперського утворення. І це одна з цілей, які має переслідувати сьогодні антипутінська коаліція. Якщо вона здобуде перемогу в війні з Росією, то, звичайно, треба добиватись деколонізації, дезінтеграції Росії як імперії. Парадокс сьогодні полягає в тому, що керівництво Росії, яка за Конституцією є федеративною державою, практично перетворює її на унітарну державу, державне утворення імперського типу. В той же час вимагає, щоб Україна, яка є унітарною державою, була перетворена на федеративну державу, чи принаймні поділена на якісь регіони з особливим статусом. Звичайно, керівництво Росії утримується від цих вимог, але утримується і від симетричної відповіді Росії. Володимир Андрійович, хвилина, тому що вже регламент перейшов. Так, значить, хоч знов-таки, звичайно, природнім чином українське керівництво могло б реагувати на ці зазіхання Росії, вимагати підтримки виконання Росією і статуту ООН, і своєї власної Конституції, яка, відповідно до якої корінні народи Росії мають певний статус. Вони такого не мають, і цей статус порушується. Виконавча влада України продовжує залишатись пасивною і не наважується здійснювати практичні заходи, спрямовані на допомогу поневоленим народам Росії, навіть в умовах збройної агресії Росії проти України. Сьогодні такі заходи, в разі їхнього здійснення, слід було б вважати правомірною асиметричною відповіддю, спрямованою на послаблення держави-агресора. Годі казати, що навіть в умовах миру вимоги деколонізації Росії шляхом звільнення гноблених неї народів відповідає загальним принципам міжнародного права, зокрема статуту ООН. Що робити в цій ситуації? Україні що робити в цій ситуації? По-перше, необхідно такі спорадичні дії, навіть якщо вони дуже гарні, так мовити, спрямовані на підтримку поневолених народів, в тому числі чеченського народу. Це все правильно, але вони ефекту не дадуть. Тому треба підготувати і затвердити указом президента чи законом державну концепцію державної політики України щодо підтримки корінних народів Росії і виробити відповідний план дій. Мета такої політики і плану дій – це зруйнування цієї колоніальної недоімперії. Для розробки концепції треба створити спеціальну міжвідомчу групу, яка після завершення своєї роботи має бути реорганізована у центральний орган виконавчої влади, який відповідає за підтримку корінних народів Росії. На основі затвердженої концепції державної політики щодо підтримання корінних
Цей орган має розробити план дій і визначити державні відомства, відповідальні за виконання цього плану. При органі можна було б утворити Державний науково-дослідний інститут вивчення проблем народів Росії. Ну і так далі. Тут багато всяких пропозицій, але головне, треба почати з вироблення і затвердження державної політики підтримки корінних народів Росії. Да, І спасибі, це Володимир Андрійович. стартова позиція, з цього можна починати. Звичайно, співпрацюють з представниками чеченського народу, представниками інших корінних народів, але вони теж повинні організуватись і в свою чергу здійснювати ефективні. Спасибі. Спасибі, Володимир Андрійовичу, за детальну і змістовну доповідь. Дивіться, зараз